пройти на наши адресы, улица Крымского, улица Коромойского, низко 2 и 2 минуты. Зміни до повного проекту рішення. Ставлю на голосування проект рішення виконавчого комітету Кримського міського ради на визначення визначення виконавчої основи рішення на прошу голосування. Yeah.
Потребує дорогуватися на лікування. Потребує дорогуватися на лікування. Всі матеріали підложені. Погоджуємо внесення до того.
до цього списку і видати додатку до рішення проєкту плану. Наступне питання.